Доброго дня всім. Я хочу перш за все привітати вас з великим святом, яке сьогодні відмічають всі українці. Це хрещення Київської Русі, хрещення нашої України. 1023 роки пройшло. Ми християнська держава, ми християнський народ. І якщо ми зможемо в своєму серці знайти вищий рівень любові до Бога, один до одного, до своєї власної країни, у нас все буде добре. Я хочу всіх християн привітати з цим великим святом. І тільки віра в Бога, віра в чесність, справедливість, в любов може врятувати нас всі в ці важкі часи. Хочу всім побажати щастя, віри в Бога, віри в себе, любові до людей. Все у нас буде добре. Всім дякую.